Ще до ранку Київ атакували російські загарбники. Під обстріл потрапив Дарницький район столиці, розповів мер Віталій Кличко. На місці працюють рятувальники та медики. Інформації про потерпілих поки що немає. Раніше про вибухи та пожежі повідомляли у соцмережах. Очевидці поширювали відео, на якому видно стовп диму. Упродовж ночі у Києві двічі сповіщали про повітряну тривогу. Крім того, про задимлення повідомляють і у Львові. За попередніми даними, це робота ППО. Вночі ворог вдарив ракетами по аеродрому на Кіровоградщині. Постраждала інфраструктура. Про це сповістив міський голова Олександрії Сергій Кузьменко. За його словами, ракетного удару завдали о 22:26. Наразі тривають аварійно-рятувальні роботи. Про жертв та постраждалих мер не повідомляє. Одна людина загинула, трьом пораненим надали медичну допомогу. Такі наслідки нічних ворожих обстрілів на Луганщині. Перебиті газопроводи в Сєвєродонецьку та Лисичанську. Вогонь російська армія відкривала по Сєвєродонецьку, Лисичанську і Кремінній. Пізно ввечері під завалами будівлі одного з професійно-технічних навчальних закладів у Кремінній пожежні знайшли тіло чоловіка. Через обстріли у Лисичанську зазнали поранень три жінки. Їх евакуювали з пошкодженого будинку. У Сєвєродонецьку спеціалісти ремонтують центральний газопровід та пошкоджений водогін. Поки місто без води та газу. Зафіксоване потрапляння ворожого снаряду і в газопровід в Лисичанську, але з менш вагомими наслідками. Лише на території Донецької та Луганської областей за минулу добу українські захисники відбили 10 атак ворога. Знищили 3 танки, 1 бронетранспортер, 1 одиницю спеціальної техніки, 2 автомобілі та 3 артилерійські системи противника. Окрім того, захопили 1 бронетранспортер загарбників. Втрат за добу зазнала і російська авіація. За добу 15 квітня знищено 2 крилаті ракети, 3 безпілотники оперативно-тактичного рівня. Ймовірно, один літак тип встановлюється. Також гарні новини від 93-ї ОМБР «Холодний Яр», де повідомляється, що знищено бойовий гелікоптер К-52, з чим ми і вітаємо наших побратимів. Близько половини будівель залишилися без дахів. Голова Харківської ОВА Олег Синігубов показав звільнене від російських окупантів селище Рогань. Наразі триває облік зруйнованих інфраструктурних об'єктів, зокрема і підприємств. Синігубов каже, 27% будівель ущент вигоріли від прямих лучень снарядів. 14 квітня у селище повернули електрику. Комунальні служби працюють над відновленням воду та газопостачання. Селище Рогань звільнили наприкінці березня разом із селищем Мала Рогань. Де окуповано вже 918 населених пунктів. Президент Володимир Зеленський розповів про відновлення на визволених від загарбників територіях. У багатьох населених пунктах проводять розмінування, відновлюють інфраструктуру. Триває відбудова автомобільних доріг та залізничного сполучення. Від сьогодні має відновитися сполучення з Черніговом та Ніжином. Вже курсують потяги між містами Сумської області. Де окуповано вже 918 населених пунктів різного масштабу, але однаково значимих для нас, для України. Проводимо розмінування, відновлюємо постачання електрики, постачання води та газу. Відновлюємо роботу поліції, пошти, структур державної і місцевої влади. На території 338 звільнених населених пунктів розпочато роботу гуманітарних штабів. Поновлюємо надання регулярної і екстреної медичної допомоги, роботу освітніх структур там, де це дійсно можливо. Від початку повномасштабного вторгнення Росії загинули від 2,5 до 3 тисяч українських військових. Водночас російських – 19-20 тисяч. Такі дані в інтерв'ю телеканалу CNN озвучив президент Володимир Зеленський. Він наголосив, ще близько 10 тисяч українських військовослужбовців поранені. І кому вдасться вижити, сказати важко. Щодо жертв серед цивільних, то, каже президент, їхню кількість підрахувати складніше. Адже деякі міста досі заблоковані. Натомість, за даними ООН, від 24 лютого в Україні загинули близько 2 тисяч людей, які не брали участь у воєнних діях.
Розробник гри «Сталкер» зібрав для армії України понад 800 тисяч доларів. Суму коштів виручили під час благодійного розпродажу ігор. Усі гроші після вирахування податків і комісії магазинів передадуть до благодійного фонду «Повернись живим». Завдяки цьому розпродажу стало більше козаків на Січі, сталкерів у зоні, а український народ отримав нових друзів, готових прийти йому на допомогу, сказано у повідомленні.